життя може досить довго возити Харі по асфальту, каже, ти такий, ти що, не зрозумів? Ще раз урок. І він такий, та йоб вашу мать. Ти підказуєш, що, типу, ну подивись, ти там щось взагалі не те робиш, тебе життя провчає. Ну, Да. є таке, да? Да. Все ж таки, ота Аня з яйцями, вона іноді, отак, знаєш, один глаз прокидається, і вона трошки. Ну, я вже навчилася комунікувати, розуміти чоловічий всесвіт, от все, да, природу чоловіка, все, що в нього в голові, ну не все, ну багато. І я вже можу це зробити більш коректно, більш по-жіночому, через любов і підсвітлювання. Не отак от. Не трамбувати. Да, не трамбувати. Хоча, впевнена, іноді є такі речі, де треба Да. і піздюліну вставити. Часто буває? Не часто, але Але буває.